Як твій хлопець ставиться до твоєї професії? Він теж такі жестяки знімає, його любить весь СНГ. От він прям таку грязь любить. Ти займаєшся сексом з іншими чоловіками? Я знімалася там з чорними, тому що я знаю, в них великі розміри. Мені так подобається, да, коли багато хлопців. І я тому, і тому. Ну, виходиш, ти постійно імітуєш. Угу. Чи можеш ти зараз показати? Охуєть, блядь. Ну, якщо ми робимо... там може обісратися там з азіатами, а дуже дивні зйомки. Чи правда, що у них маленькі пісюн? Да, да, дуже маленькі. Ти не отримуєш від того задоволення. Наприклад, хлопець, натурал, хоче зніматися. Він приходить якби на зйомку, на кастинг. Скоріше за все, їх відправлять на гей, щоб перевірити взагалі, на що він здатен. Да? Тобто, якщо він, в принципі, може її чоловіка, то, в принципі, може він і доросте до дівчини. Друзі, всім привіт! З вами подкаст «Формула Волошина». Його незмінний ведучий Волошин Олександр. І у нас сьогодні чудова, дуже цікава гостя Юля Синюк. Найвідоміша акторка кіно для дорослих в Україні. Більше 4 років в індустрії. Входить в топ-100 актрис на жовто-чорному сайті. Фільми з її участю мають більше 140 мільйонів переглядів. Знімалась у найвідомішій студії «Бераз». Ну, ви зрозуміли. Посварилася з батьками через бажання зніматись в кіно для дорослих. Неодноразова номінантка на престижних преміях XBIS та AVN Awards. Більш відома під псевдонімом... Джозефін Джексон. Джозефіна Джексон. Юль, привіт тобі великий. Привіт. Як твої справи? Все супер. Дякую, що запросив. Да, дякую, що прийшла. Перше питання, яке мене цікавить, ти коли прийшла, я дуже тримався, щоб не задати тобі його до подкасту. Як твій хлопець ставиться до... твоєї професії? Він відноситься абсолютно нормально, тому що ми познайомилися вже при умовах, коли я займалася тим, чим я займаюся. І відповідно все почалося з вільних стосунків, і потім поступово-поступово перейшло до якихось серйозніших. Людина, якщо тебе любить, то вона не буде тобі забороняти займатися тим, чим ти хочеш займатися. Вона прийме це. Відповідно, він це прийняв. І все окей. Ми зробили певні правила, да, на рахунок того. Я сказала, що я буду зніматися менше часу, більше буду з ним. І відповідно, ми так золоту середину знайшли. А як ми познайомились? Ой, дуже просто в Інстаграмі. Я просто йому відповіла на якесь... на якусь історію, ми почали розмову, розмова така більш глибша, і потім я йому сказала, що я буваю в Києві час від часу, бо я, до речі, не жила в Києві в той час, а він з Києва. І, відповідно, коли я приїжджала на зйомки, яким чином я їздила на зйомки, мені треба було їхати в Київ, тому що більшість вилітів починалися з Києва. Це було краще, ніж зі Львова. Відповідно, я повинна була там лишатися на день, на два. Відповідно, ми з ним зустрічалися в цей період. І так десь кожен місяць, 2-3 рази ми зустрічалися на протязі декількох місяців, і потім щось в мене так бум сталося, і я відчула, що я хочу, напевно, зблизитися з ним. Тобто ви давно вже з ним? Так, да, вже 2 роки. Що, ага. Ти йому відповіла зі своєї сторінки, і він знав, що ти актор. Так, да, він за мною вже слідкував, він на мене був підписаний. Відосики дивився, він з творчістю знайомився. Да. Саме так. А чим він займається? Ой, ну він насправді різним займається. Він і... всяким. Всяким, так. Да. Одного конкретно не скажеш. Ага. Тобто він і машинами займається, і зараз він криптовалюту почав вивчати. Ага. І я його ще підсадила на англійську теж, що він вивчив. А хто більше заробляє, ти чи він? Я. Наскільки цей заробіток більш? Ну, явно більший. Скажімо так, не, ну, десь, напевно, в 3-4 рази більший. Як ти до цього відносишся, як дівчина? Чи хотіла б ти, щоб він більше заробляв? Ну, звичайно, було би добре, і ми до того йдемо. Я його стимулюю заробляти більше. Це слово звучить. Це дуже двосмислово звучить. Від тебе це звучить дуже. Стимулюю різними способами, так. Коли в тебе є гроші, то це вже не стоїть як перше питання, знаєш. Тобто ти не шукаєш хлопця заради грошей вже, ти шукаєш його заради якихось відносин і почуттів. А хтось знає, як він виглядає? Ти комусь показували його? Так, да, звичайно, якби я вже з ним 2 роки, і відповідно, да, в соцмережах я не люблю взагалі нічого висвітлювати, там я тільки одна знаходжуся. Дуже рідко я можу виставити своє коло оточення, я просто не люблю показувати це. Угу. Публіка не знає, як виглядає твій хлопець? Ну, напевно, якісь рандомні люди ні, але мої друзі знають. А ми можемо розказати, хто це чи ні? Я не вважаю за потрібне. Ми можемо потім свої підсумки. Добре, а він накачаний чи не? Здоровий? Да. Здоровий? Ну так, да, він спортивної тілобудови. Вище за тебе. Угу. І так, друзі, я оголошую вперше конкурс в «Формулі Волошина». Ви можете виграти 2000 гривень. Що для цього треба зробити? Подивитись повністю відео, знайти букви, які будуть спливати протягом усього відео, та зібрати з них одне цільне слово. Хто перший збере
правильне слово та прикріпить свій нік в Instagram, отримає 2000 гривень від нас. Обов'язково бути підписаним на наш канал та поставити дзвіночок. Ти займаєшся сексом з іншими чоловіками. Угу. Чи даєш змогу йому займатися сексом з іншими дівчатами? Ну, ми про це говорили. Якби вдруг він захотів зніматися, то, в принципі, я буду не проти, якщо він буде ще з кимось. Але так, ну, просто в приватному житті ні, тому що якби... А, ні? Ні, ну, тому що в мене, я з ними не то, що сплю, я з ними знімаюся, це моя робота. Знаєш, я не можу просто обмежити себе, сказати, давайте я більше ні з ким не знімаюся, знімаюся в лесбійському, бо там мій хлопець так хоче. Ну, я вважаю, що це трохи несправедливо. Тобто ти з чоловіками займаєшся сексом, а йому не можна. Я не займаюся з чоловіками сексом. Я знімаюся з ними в це різні. Це різні речі, тому що це я би назвала це сексом, тому що ти не отримуєш від того задоволення. Ти не робиш те, що тобі хочеться, ті позиції, які тобі хочеться, з тим, з ким тобі хочеться. Знаєш, то я не є така, знаєш, тварина, яка просто кидається на кожного заради сексу. Угу. Для мене це суто робота, професіоналізм, і я не відчуваю чогось такого, знаєш, як якісь близькі контакти дійсно між людьми. Тому що, як мінімум, біля вас тут десятки ще людей, ну, десятки, 5-6 людей навколо вас знаходяться, камери, світло, ніякого інтиму. Тобто це важко назвати сексом. Це можна, дійсно як давай робота. Так. Це можна назвати, не можна назвати заняттям любов'ю, але все-таки секс це що? Це коли статевий орган чоловіка проникає в статевий орган жінки. Саме так. Тому це секс, виходить. І, ну так. Тобі не закладались думки, що це, ну тому що я озвучую думку глядача або чоловіка, який нас дивиться, да, там, наприклад. Чи не закладались тобі думки про те, що ну чувак же ж якби він може вважати це несправедливим, що ти там займаєшся сексом все одно з іншими чоловіками, а йому не можна? Ну, ми якось це так обговорили. Тобто, ми зійшлись на тому, що це тільки робота, так як я не отримую від цього ніякого задоволення, неможливо до цього даже ревнувати. Угу. Розумієш? Тому що це більше це дійсно важкий день. Так, після, ну, після нього ти заговориш далі. Цього питання. Вона каже такі, знаєш, начебто прості речі, але смисл в них інакший. Да. Ти думаєш, він не відчуває несправедливості? Тобто він не хоче пробувати ще з кимось займатися сексом? Не знаю, як тобі сказати. Я думаю, що ні. Я думаю, що у нас були з ним різні розмови, і відповідно, йому добре зі мною. Він не бачить, наприклад, такого бажання ще з кимось переспати. Угу. Вот. Та які в тебе були відчуття, коли ти зрозуміла, що про це треба сказати батькам, і як взагалі відбулося, як ти їм про це розказала? Я думала розказати всім взагалі, коли я досягну якихось вершин. Ти думаєш, вони не побачили? Ну, тобто, я думала, що на початку... Там якась тетя Ліна, сусідка проходить, дивись. Ні, ну стоп, у мене були такі уявлення, що я почну зніматися, це якесь, знаєш, таке невідоме... Там місяць, два, три. Ніхто не дізнається за перших пару місяців, ну, як я собі думала. От, а там далі я стану успішною, зароблю багато грошей і можу про це розказати, да? Можна задобрити, купити якусь путівочку на медію. Да. Але, на жаль, сталося по-іншому. Я загалом народилася не у Львові, а в маленькому місті біля Львова Золочів. Да. Це маленьке містечко, там всі всіх знають. От, і хтось, якийсь скажімо так, тому що я по-іншому я назву. До речі, ти знав, наприклад, що у Твіттері все без цензури. Туди можна виставляти? Так, да, там повністю це, типу, як соціальна мережа для студій і акторів. У Твіттері? Так, да, типу, там, ну, будь-якого... Ти знав? Чому я це розумію тільки в 27 років? Можна було мені сказати це раніше? Ні, я не знав. Ну от, я теж, будь-яка людина, це нормально, типу, що людина, яка не цікавиться, дуже сильно, вона не знає, що в Твіттері не тільки політика, але і да. І відповідно цей він знав, що в Твіттері є. Він знайшов, тому що почались бекстейджі в перший тиждень. Mm-hmm. Відповідно, він знайшов мої бекстейджі, він створив телеграм-канал, він викладав туди весь той матеріал, він позапрошував туди всіх людей з мого міста, і таким чином він афішував мою нову роботу. Нічого собі. Оце піар-хід такий, знаєш? Так, оце піар-хід. І мені дзвонить просто мама, каже, що вже всі знають. Ти ще їм не сказала? Я ще їм не сказала, тому що це тільки перший тиждень. От, і відповідно, що? Я стала в оборону. Я сказала, що я буду робити все, що я захочу. Якщо вдруг їм щось не подобається, я просто більше з ними не буду спілкуватися, я їх покидаю. І далі буду робити, ну, то, що я роблю. І а в тебе були гарні відносини з батьками? Ну, нормальні, в принципі. Ми не дуже такі сильно близькі. Зараз чи тоді також було? Загалом, ми не сильно близькі один з одним, через те, що вони не сильно багато були в моєму дитинстві. Да? За мною більш доглядав дідо. Мама з татом, вони зразу переїхали до Львова. Мама вчилася,
тато теж працював, а я була в Золочеві з дідом. І дідо мене виховував. Ну і відповідно через це в мене не дуже близькі з ними були стосунки. А як дідо віднісся? Діда вже не було. Тобто він вже помер багато років тому, так. Да. Чорний юмор буде зараз. Повезло. Да. Дід для тебе був авторитетніше, так, ніж батьки? Да, я думаю, да. Він мені нав'язав правильні якісь принципи в житті. Ну, наприклад, що я маю заробляти сама на себе і не залежати від чоловіка. Що я маю вивчитися і здобути гарну освіту. Ну, це, типу, знаєш, по таким стереотипам. До речі, я закінчила міжнародні економічні відносини, магістр. Але по професії, я завжди так жартую, що я пішла по професії, тому що, власне, те, чим я займаюся, є міжнародні економічні відносини. І не тільки економічні. Так, різного плану. А як думаєш, як би він віднісся до твоєї професії? Ой, то звичайно негативно. Тато теж віднісся негативно. У нашому світі не є там правильною цінністю займатися сексом там з іншими, з багатьма чоловіками, скажімо, і отримати за це гроші. Тобто це точно не входило в його картину світу, так? Так, 100%. Все-таки ти не всі його поради використала правильно. Але тим не менше, я незалежна, я не залежу від чоловіка. Тобто по-своєму використала. У тебе є якісь сцени, знаєш, є люди, які люблять дивитися, полюбляють дивитися тільки там, де є розмови, і є розмови там, на мові СНГ російської. Чи є в тебе якісь ролики там, де ти розмовляєш, там, або українською, або російською? Ні, зовсім немає. Нема? Тільки англійською. Це тобі ідея для того, щоб охопити більше української аудиторії? Я ще не знаю, знаєш, ролика, щоб там говорили українською. Але ти взагалі задумався, як це буде звучати? Тому що я задумалася, це дуже смішно. Чого? Бо це смішно, такі пестливі, якісь сексуальні слова на українській. Я не знаю навіть. Як там починається? На російській мові. Типу, там вони там, наприклад, стоять. На російській я не знаю. Стоїть дві дівчини в під'їзді, і проходить чувак, і там, дівчатки, привіт, ви чим займаєтесь? А на українській ви там дівчата, привіт. Чим займаєтесь? Я, наприклад, з англійської на українську кажу: "О, бейбі, ти це перекладеш на українську". А як це перекладаєш? Ти якби переклав на українську. "О, бейбі, о, хлопчик, будь ласка". Ну що, звучить? Смішно звучить. Просто мені здається, що можна обійтися без таких штук. Можна, заміняти їх чимось. Я пробувала. Просто в мене. Да, бо в мене було колись давно такий кастом реквест. Один фанат захотів, щоб я зняла відео, але щоб я говорила там по-українськи. І якби я говорила, це дуже смішно звучить. А є це відео? Ой, я не пам'ятаю. Це я йому конкретно відправляла. Саш, на ютубі ми не зможемо вставити його людям. Коли спитав, спомнив. Я для себе. Дивись, ти коли знайомишся з новими людьми, ти ж часто, я думаю, там з кимось спілкуєшся, тобто не в медіа, хто там, які знають про тебе, а вживу. Ти говориш, що ти акторка чи ні? Прийшла в компанію, тебе там знайомлять з усіма, всі там кажуть, я врач, а в мене є свій бізнес. У мене було таких декілька варіантів, коли я подорожувала з групою, відповідно, там перший день всі сідають і розкажуть, хто є хто. І я знімаюся в фільмах. Я не кажу, що актриса, я кажу, що я знімаюся в фільмах для дорослих. Ага. Так більш лайтово. І як відносяться? Перша реакція? Такі, класно, цікаво. Ні в кого це не викликає негативу, тільки більше питань. Клас. Тому що ні в кого немає таких людей. А це з українцями ти подорожуєш, чи це з європейцями? Так, з українцями. Українці. І вони гарно відносяться? Так. Да. Блін, красавчики, це якийсь новий левел, мені просто і там є жінки. Так, да. Просто я вважаю, що ті люди, які подорожують, вони вже більш такі open mind. Да. Друзі, я буду дуже вдячний, якщо ви в коментарі напишете, кого б ще з гостей ви б хотіли побачити на цьому кріслі у подкасті «Формула Волошина». Я коли готувався до подкасту, я старався не дивитись там різні відоси з Юлією, тому що мені було дуже хотілося дізнаватись інформацію з перших уст і давати справжню реакцію. Тому я єдине, що знаю, як ти потрапила у сферу, але хочу, щоб ти розказала, як ти взагалі опинилася в сфері. Все дуже просто. Один з агентів з Будапешта писав мені в Інстаграмі. Вони таким чином шукають дівчат. Якщо дівчина виставляє якісь відкриті фотографії, нюдові фотосесії робить, то потенційно вона, в принципі, може знятися в
а агент отримує від неї комісію, та й, в принципі, від студії комісію. Відповідно, йому вигідно нових дівчат знаходити. Він мені написав. А ти виставляла фотки в інсті, да, якісь такі відверті? Так, ну, типу, я вже тоді починала з якихось нюд-фотосесій, знаєш, щось таке в білизні. Тобто, більш твої батьки вже бачили ці фотосесії? Ні, якщо чесно, я не знаю, я не звертала уваги, що вони взагалі там дивляться мої соцмережі. Я не думаю, що вони в той час взагалі звертали на це уваги. І, відповідно, він написав мені, але також він не сказав, що це він сказав, що це якби еротичні відео і фото. Це такий був лід-магніт. Да, еротичні відео і фото, це, в принципі, то, що я вже робила. Фотоворонку. Да. Я думаю, ну окей, типу, нормально. А мені якраз потрібні були гроші. Це, в принципі, дуже поширена причина, чого дівчата починають, через те, що їм потрібні гроші. Дуже маленький процент, які дійсно хочуть просто багато. От. А, такі є? Да, є такі, я зустрічала такі, вони, да, мені так, да, подобається, такі? Да, коли багато хлопців, там, знаєш, і я тому, і тому. І що, і прям протягом вони знімаються, наприклад, років 5, їм все одно подобається? Да, їм дуже подобається то. Да, для мене це суто робота. І все, я, відповідно, почала готуватись, там буквально за пару днів до виїзду він мені скидає такий лист, де написані такі абревіатури, які мені взагалі невідомі, наприклад, там ГГ, БГ, БГА, ДП. Думаю, що це таке взагалі? ДПА. Почала, да, думаю, почала гуглити. Я реально не обізнана. Може, мені більшість не повірять, але я не дивлюся і не дивилася до того. Ага. Я ніколи в тому не була зацікавлена. Ага. А ти секс взагалі любиш як сам? Люблю секс, але конкретно з одною людиною. Я не люблю получати задоволення сама від себе. Тобто я не люблю мастурбувати. Ага. От, тільки від іншої людини. Ти могла прожити місяць без сексу чи ні? Так, да, в мене були такі моменти. І тобі було норм? Так, да, от іменно я не шукаю секс заради сексу. Угу. За пару днів до того він мені відсилає цей лист, я гуглю, що це є таке, це girl-girl, boy-girl і так далі. Думаю, о Боже, це ти ще не поїхала, але я ще розуміла. Не поїхала, але я вже взяла білет, тому що в той момент це було все за мій рахунок. Тобто я сама собі купляю білети, потім там я сама буду робити собі тести на венеричні хвороби. І якби в мене ще немає грошей, тобто я вже всі свої гроші витратила на оцю всю поїздку без тестів, але я тоді знаю про цей лист, розумію, що це діватися вже нема куди. Там я приїжджаю, ще здаю ті тести. І, ну, якби так, страшно так, було. Скажи так, страшно було. Давай так. Ти розумієш, що це. Да, які думаю, думки в тебе в першу секунду виникають? Тут є два варіанти. Або мені сподобається, я буду продовжувати, або якщо мені не сподобається, то нічого страшного, тому що перші ролики взагалі ніхто не побачить, я просто зароблю собі гроші і поїду назад. От така була моя думка. Страх був лютий? Ну так, 50 на 50. Я не дуже сильно сприймала це всерйоз, що типу дійсно це так може розроститися і що дійсно багато хто може дійсно побачити це. Знаєш, я не дуже серйозно до цього відносилась. А скільки разів ти вже займалася сексом до цього? Тобто, скільки тобі було років, коли ти поїхала? 24. І в тебе вже багато було разів до цього? Перший мій секс 15 років, але в мене були стосунки 5 років. Тобто, з 15 до 20 в мене була одна людина на протязі 5 років. Ну, і потім так, вже вільні стосунки. Ти приїжджаєш туди, на кастинг. Як таких кастингів для HR нема. Я думала, що це дійсно буде тебе відбирати, що тобі, напевно, треба якось гарно виглядати, знати англійську хоча б. Ні, там як конвеєр, типу, неважно, хто ти. Взагалі, чи ти груба, там, чи ти, ну, будь-хто. Навіть я бачила в Твіттері, є дівчата-інваліди. Ой, вони теж знімаються в порно. Інваліди якої групи? Ну, от вона на колясці. Ну, от таке. Ну, я була дуже здивована, насправді, що на рахунок дівчат беруть всіх. Це ж, напевно, якась вузька цільова аудиторія їх дивиться. Ну, напевно. Ну, напевно, на ті самі люди-інваліди, які теж би хотіли. Так собі думаю. Да. Ух ти, жорстко. Хорошо, а вона прям з коляски не встає, як там ще відбувається? Ну, я так сильно не вдивлялася, ти можеш подивитися в Твіттері, знаєш. Бляха, я зараз піду подивлюсь, як це відбувається, мені стало цікаво. От, ну, але я бачу, що з нею колаборують теж інші люди, навіть нормальні, тобто вона як інвалід, і нормальні хлопці з нею знімаються. Угу. Цікаво, інвалідам більше платять? Я не знаю. Якісь пільги. Пільги, да? Ну, хорошо, ти приходиш, як відбувався, ну, оце... Відбор тебе у... Чи це була одразу зйомка? Скажімо так, я приїхала ввечері, я здала тести, там ще якраз година до 6 вечора було, коли я могла це здати, і ми поїхали на офіс агентства, де мені заповнили анкету, зробили пару фотографій, спитали мене ще конкретніше, що я роблю, що я не роблю, там хотіли мене якось під'юдити, щоб я знімалася там з чорними і ще з кимось, я кажу, ні-ні, з чорними ні. А що? Ну, я не знаю, якось мені було страшно. Не то, що я там расистка, але мені було страшно, наприклад, починати так. Тому що я знаю, в них великі розміри, хоча потім оказалось, що, в принципі, і в білих такі самі розміри.
Чекай, не спіши, про це поговоримо теж. От, і що, потім спитали за азіатів, до речі. І за азіатів я теж, ну, взагалі, я не хотіла якось міксувати національності, знаєш, на початку. Ага. Так жорстко заходити. Але вони сказали, що азіатів, та не переживай, там азіатів взагалі маленькі, знаєш, ага. Можна, ну, нічого страшного. Я погодила з ними. Ага. І, до речі, з азіатами дуже дивні зйомки. Вони не похожі на такі, як звичайні, тобто там навіть люди поводяться по-іншому, у них емоції якісь інші. Я зараз не пригадаю, бо це було дуже давно, але що я точно пам'ятаю, це подарунки, з якими вони приходили. Тобі ніхто ніколи не дарує подарунків, але тільки він з Японії, актор, коли приїхав, він подарив мені дві масочки для обличчя і дві пари носочків, такі з смайликами, з жовті. Прикол. Да. Може, це День Святого Валентіна був? Ні, і просто... Потім другий раз я теж з кимось зустрілася з Японії, і він так само. Тобто це в них така традиція дарити подарунки при зустрічі. Прикол. Так. Японці дуже вічливі. Тільки дуже. У японців чи у всіх азіатів? От я з японця була, на рахунок інших азіатів не знаю, але да, це правда, що вони дуже вічливі, тому що і правда, мене... що у них маленький пісюн? Да, да, дуже маленький. А дуже маленький за скільки? Та ну нахуй. Десь такий, да. В натурі? Да. І от на рахунок... Для них, типу, це нормально, ну, типу, для Азії. Ну, а що вони можуть зробити? А він відчувається якось? Так, да, він взагалі відчувається. Ну, так, не дуже. Дімон, без шансів, не попадеш. Бля. Але зато, типу, там немає ніяких складнощів, да? Тобто тобі по-любому не боляче. Uh-huh. Тому що великі розміри мені теж не подобаються, тому що це боляче. Uh-huh. Не знаю, як іншим, там в мене не відро між ногами, через то мені треба поменше. От, після того мені сказали, завтра ми тобі скинемо розклад на наступний як день. Як в школі? Да, тобто вони тобі, розклад. Да, розклад. Ну, плюс-мінус вони тобі ввечері просто пишуть, там, яка студія, а на який час, коли буде макіяж, чи з макіяжем, чи без, що з собою взяти. Але зазвичай ти, як турист, завжди возиш з собою цілу валізу свого одягу. Ну, це нормальне явище. Я пам'ятаю, що мене забукали не на правильний час. Мені сказали приїхати на 10 ранку, але на 10 ранку там вже була інша зйомка. Тобто я мала бути після обіду. І таким чином мені вийшло бути присутньою на зйомці. І до побачити, того, як ти до того, да, і побачити, як це виглядає, хоча б збоку. Але перша моя реакція була така, типу, я заходжу, і там на дивані сидить якийсь азіат за комп'ютером, і я така думаю, блін, невже мені перший раз треба з азіатом зніматися? Але, слава Богу, це був перекладач дівчини. А-а-а. Це був перекладач актриси. В той момент я навіть не, ну, я зрозуміла, що дівчина... Актриса їх перекладає, сюди ж ти йди, поняв. Да, тобто вони можуть навіть не спілкуватися англійською, виходить так. Ага. Може, я боялась, що мене не візьмуть через те, що моя англійська була не ідеальною. Вона була нормальна, але не ідеальна. Ти зараз осознаєш, що дівчата взагалі ноль англійської, ноль. Вони навіть не знають, типу, щоб запитатися, як ти. Да, абсолютно. Прикол. І от, і вона там знімається, це було дуже смішно, тому що, якби, тому що річ, вони їй говорять, якби... по-англійську, вона нічого не розуміє. Вони кличуть перекладача, перекладач приходить, перекладає їй, що їй треба зараз зробити. Голос, вона да. Лежить голим, не мужик то, що навіть голим, вони навіть в процесі вже, знаєш. Перекладач потім. І він стоїть над ними і перекладає її, да? Так, і потім назад йде на диванчик. Перекладання якихось, я так розумію, що робити, там, стати іншу позу, да. Да, або поміняти кадр потрібно. Ну, такі речі перекладаєш. Да, такі типу... примітивні речі. Бляха, це смішно. Це дуже смішно. Хорошо, ти на це все дивишся? Ну, мені цікаво, я переживаю, звичайно. Потім за неї чи за себе? Загалом, і за себе, і за неї, за всіх переживаю. Потім, нарешті, доходить моя зйомка, мене там намалювали, прийшов мій... Все залежить теж від партнера, який з тобою. Тобто, як тебе навчить партнер, на початку так все і пройде. Слава Богу, мій партнер був дуже, дуже добрий. Я йому добрий, пояснила. В плані скіловий чи дуже добрий такий мілашка? І професійний, і добрий в плані по відношенню до мене. Тобто, ага. Я йому пояснила, що я перший раз. Він прийняв до уваги і якби, ну, коригував. Взагалі, це обов'язок актора, да, якось допомагати дівчині, тому що це велике фізичне навантаження, да, і десь, можливо, там вона не показала обличчя на камеру, він мусить її довести, знаєш, там, або ще щось там проникнення добре не видно, він може теж посунути. Тобто, це все на його відповідальності. Ага, і він має відчувати камеру. Так, да, він має відчувати, і тим більше, якщо ти нова, то ще керувати дівчиною. Ага. От, ми знялися, він сказав, що в мене добре вийшло, що якби я ніби вже знаю, що робити. Ага. А я насправді мені не зрозуміло, а що в тому такого важкого? Типу, ти дивишся, що роблять люди, і ти просто повторюєш. Ага. Якби я не бачив в тому нічого складного, але виявилося, що більшість дівчат не може того зробити. Не може зніматися. Ну, вони погано знімаються, тобто вони не розуміють банально, що робити, там, як стогнати, які емоції показувати, да? Ага. Тобто це якось скучно, одноманітно.
гранітно, знаєш. Зазвичай ми кажемо, це бревно. Да. Ну, да, може вони просто бревна, да. Я так розумію, що в тебе просто гарно виходило просто займатися сексом. Але до ти чи розумієш, камера, розумієш, тобто займатися сексом на камеру і без камери це зовсім різне, тому що ти постійно маєш думати собі в голові, окей, камера зараз там, тебе постійно має бути обличчя повернуте на камеру, твої емоції mm-hmm. повинні бути видно. Плюс ти маєш гарно виглядати, якось ще рухатися, ще щось можливо говорити mm-hmm. і там, ну, дуже а багато... говорити, ти маєш імпровізовано? Да, імпровізовано. Тобто нема тексту, типу, там, в цей момент треба сказати, о, Бобі. Ні, от конкретно, коли вже під час сексу, да, не треба нічого говорити, але ага. може бути комедія, да? Тобто якась історія, яку ви починаєте спочатку відігравати. А під час сексу ти зазвичай якось імпровізуєш? Імпровізую, але ага. я почала трошки дивитися інших дівчат, що вони говорять, тому що якби моя мова не англійська, через то я не знаю, що викрикувати, через то мені треба було... Ось це доволі! Через те я почала дивитися американок, що вони викрикують, щоб розуміти, які фрази говорити. І коли ти почала імпровізувати, тобі режисери почали респектувати, чи якось тебе поправляли, чи казали, що це хірово, давай по-іншому? Ні, вони ніколи мені не казали, що погано. Я завжди стараюся імпровізувати і навіть підказувати, якщо вони довго думають, як же ж то краще зробити. Я люблю, типу, щось створювати, я така творча людина. Прикол. Хорошо. Ти коли думала про те, що ти будеш зніматися, скільки ти хотіла заробляти? Про які суми ти думала, що взагалі зможеш там заробляти? Ой, насправді, моя думка на рахунок заробітку була дуже такою помилковою. Як ти думаєш, скільки дівчина може заробляти за одну зйомку? Давай візьмемо, будемо брати з хлопцем, типу, от популярних, чи класика? Будемо брати... Ну, будь-яка стандартна, яка тільки починає, і яка популярна, починає. І популярна. Яка я починає, думаю, що яка починає десь... $1000, а та за зйомку, а та, яка популярна, $1010. От, і я, в принципі, думаю, що це в районі 10 тисяч буду всі получати. Ні. Коли я починала, стандартна зйомка з хлопцем коштувала €400. Ти потім поступово можеш це піднімати. Якщо на тебе попит великий, да, якщо ти бачиш, що тебе хочуть всі букати, і ти суперпопулярна, ти можеш собі хоч і 10 тисяч поставити. Але насправді таких цін немає. Максимально там найпопулярніша дівчина, яка може бути, вона знімається там, ну, 3 тисячі, це максимум. Тобто, і це така топова там зброя. Ти на початку скільки заробляла? €400, так? Да? Так, да, от моя початкова ставка була €400. Зараз це 1500. А скільки разів в місяць ти знімаєшся? Раніше це було багато, зараз це може бути один раз в місяць або взагалі не бути жодного. Я зараз переважно сижу дома у Львові, бо важко їздити. Літаки не літають. Це займає весь день, щоб просто доїхати, скажімо так, в Будапешт. Потім другий день, щоб зробити тести. І якщо їду, то я їду вже на 2-3 тижні, і потім я приїжджаю, і знову місяць-два я просто тут сижу і нічого не роблю. Ну, роблю, але свої якісь власні проекти. А до війни? До війни це було частіше. Це було, скажімо так, один місяць, все одно, це були перериви в місяць. Один місяць я могла бути там, один місяць тут. Якщо ми говоримо по зйомкам, це могло бути і 10 зйомок, це могло бути і 5, могло бути і 15. Тобто 15-шку ти витягувала в місяць? Да, да. 15-20 могла витягувати. Угу. Ти не знімалась? Я знімала. Але тут теж така, знаєш, тема цікава, тому що коли я починала зніматися, це було щось таке недосяжне, тому що вони знімали в основному тільки в Америці і в Великобританії. Uh-huh. І щоб десь зняти, треба було поїхати або туди, або туди. А зараз вони мають свої команди в Будапешті, в Празі, в Барселоні, і відповідно вони беруть будь-яких дівчат, знову ж таки, знаєш, це як конвейер. Вони працюють зараз на кількість, на жаль, а не на якість. Uh-huh. Тобто їм важливо більше фільмів, але не важливо якої якості. Тобто ти вже, якщо зараз знімаєшся, це не є авторитетно. Так, да, це вже не є авторитет. А коли ти знімалася, це було супер круто. Ну, я так думала. А чи був в тебе якийсь там, наприклад, найбільший гонорар? Ну, важко сказати, знову ж таки, я не пам'ятаю. Таких, щоб великих гонорарів не було, бо я ні в чому такому трешовому не знімаю. Знаєш, великі гонорари – це якісь там генбенги. Так, я знаю, генбенги – це що це таке? Коли багато людей там, і одна дівчина. Ти таке не любиш? Ні, я таким не знімаюся. Ні разу не знімала? Ні. Це страшно мені здається, я знаю, це не страшно, хіба коли навколо тебе багато чоловіків. Мені страшно було піздець, якщо навколо мене було багато чоловіків. І голих дочить на тебе. Це ще страшніше. Але я думав, що для... Торки немає нічого страшного там. Типу, якщо вже зніматись, то давайте все, ні? Ну, це залежить, до якої компанії ти попадеш. Звичайно, є хороші, серйозні компанії, да, які все роблять, ну, не перевищують своїх лімітів. Такі, як
зараз я навіть можу розказати от весь цей процес, тому що це дуже цікаво. В тому плані, ми перед тим, як починаємо зніматися, проводиться відеозйомка, де тебе запитують дуже багато питань. Ну, там, по-перше, твоє ім'я, твій вік, ти мусиш показати паспорт, чи тебе хтось змушував тут буде, чи ти знаєш точно на 100% сценарій, чи ти знаєш актора, чи ти знаєш, типа, його тести і так далі. Ну, тобто, повністю, чи ти не під впливом наркотиків, алкоголем і так далі. І після того ти підписуєшся це все на камері. В кінці сцени тебе знову ж таки питають, чи все було добре, чи ніхто з тобою нічого поганого не зробив. Це в тій компанії, які ти знімаєш? Це, наприклад, такі компанії, як Брат. Це переважно всі американські компанії, вони дотримуються такої політики, тому що дівчина, наприклад, часто таке буває, що вона сьогодні вирішила займатися а завтра там вона знайшла хлопця, і більше вона не хоче. Вона каже, видаліть моє відео. Видаліть моє відео. А такого неможливо. Типу, ти дала згоду, і через те вони записують такі відео, щоб більше не було таких інцидентів. Що ти дала згоду, і воно не повертається назад. А є компанії, які просто, от у них є один папірчик, реліз, вони тебе навіть не питають нічого, знаєш, і там реально може щось статися. Ну, тобто, наприклад? Я не знаю, ну, наприклад, можуть зробити більше, ніж повинні, або, наприклад, той же ж самий Роко. Зараз дуже багато починається розслідувань на рахунок нього, тому що він, власне, такий жорсткий, що він перевищує свої ліміти. Він, грубо кажучи, на відео, знайшли дуже багато відео, там, де він, та він сам їх викладав, в принципі, там, де він заставляє дівчину, тобто вона каже йому ні, а він їй дає, та давай, та давай, та давай. Знаєш, ну так не можна. Тобто, якщо вона сказала ні, вона того не робить, ти не маєш права її заставляти це робити. А в тебе таке було щось подібне? У мене такого не було. У мене була тільки одна історія з Вудманом. Я не знаю, чи ти знаєш Вудмана. Щось я таке чув. Вудман – це такий французький продюсер, він теж такий жестякий знімає, його любить весь СНГ. Ага. Власне, раз. Через жестяки, я не знаю, у нас СНГ дуже жорсткий. Що жестяки? Що для тебе жестяки? Жестяки – це, ну, це все, що починається там від DP, подвійне там більше хлопців. Ну, тобто він, по-перше... Діпі – це що? Double penetration. Це одне в попу, одне в пісо. Ага. Це для тебе теж жорстко. Так, да, я би такого не хотіла. Ну, знову ж таки, залежить, як з тобою поводяться. Він дуже жорсткий в тому плані, що він це все знімає на камеру, прямо, він нічого не обрізає, навіть якщо якісь моменти неприємні, да, наприклад, дівчина може, ну, якщо ми робимо, там, може обісратися, чешеш. Він це що все обісратися, там. Ну, це... Слава Богу, зі мною такого не було, а це нормальне явище, да? Тобто ви робите канал. Дівчина, наприклад, нова, вона не підготувалася, да? Вона навіть не знає, наприклад, як готуватися. І тут він їй каже, ми сьогодні робимо. І вона така, типу. Вона тільки від цього слова вже обістралася. І він вже це знімає все. А перед тим він любить зробити, типу, таку штуку, піти в ресторан і сказати, замовляй собі, що хочеш. Знаєш, типу, да, замовляй собі, що хочеш. Огандон. От він прям таку грязь любить. Це насправді є всі такі види, де люди срають, і це, типу, комусь подобається. Або, наприклад, я пам'ятаю, хтось мене просив, щоб я, знаєте, такий крем є для. Горшковий крем для торта. Да. Такі, от сливки. Просив мене, да, сливки, щоб я їх собі в попу і звітом, щоб я приділа тим. Що? Ти не погодилась? Ні, звісно, що ні. Але це дуже дивно. Да, піздець, як це можна таке. А я знаю теж, у мене є друг, і він розказував саму таку трешову історію. Він тоді, в нього була дівчина, і вона він якби не знімався в. Але він для неї знімав. Тобто це чоловік теж, якому було абсолютно нормально бачити, як вона там знімається з іншими. Ой, ми це обговорювали. Ух, це жорстко. Да, було таке прохання за $5000 зняти відео, як вона какає, і потім відправити йому це гавно. Кому? Тому, хто просив, типу. Той, хто просить це відео, і він готовий заплатити за це $5000. Да, це треба зняти і відправити йому гавно. Саме те, яке... Та, яке йому... вона накакала. А гавно по пошті? Та. Відправити гавно по пошті? Да, і зняти це на відео, як вона какала, і за це $5000. Що він робив цим... Ну, от бачите, такі якісь хворі фетиші в людей. Ого. І, власне, гроші то легкі, як здавалось би, але ти уявляєш собі, ну, слухай, якщо, от, мені... якщо тобі треба би було свою дівчину зняти, як вона какає. Пиздец. Я не уявляю цього. Ну, дивись, якщо б мені заплатили $5000, мені треба було просто покакати і відправити, але це не буду знімати, я б відправив. Але знімати це жорстко, да? Але ти прикинь, хтось сидить так вдома, там якийсь чоловік, і такий, Анжеле, іди сюди, тут написали кое-що. А прикинь, зараз після цього відоса мені хтось напише, щоб я їм відправив какашки свої. Або дівчина зібралась в туалет, і він такий, стій, у мене є ідея.
Але ж ви не чули про ту дівчину, яка заробляла на своїх пердежах? Типу, що вона в баночки перділа, і вона таким чином, ну, типу, це фетиш, який подобається дуже багатьом людям. Ми не бачили такої новини, це десь рік тому було. Вона чи американка, чи хто, і вона реально в новинах розказувала, що типу, вона заробляє дуже багато грошей, тому що люди просять в неї оці баночки з її пердежом. Бля, ну мені цікаво, я надіюсь, вони просто хоч їх колекціонують, вони не роблять отак. А що вони тоді роблять? Я ж кажу, я думаю, надіюсь, вони колекціонують, там, знаєш, от пердеж от такої палиці банки, не знаю. То я іскренні надіюсь, що наше общество не тільки ще зійшло з розуму, що вони нюхають пердеж. Ну це не всі люди, але є такі. Ти не отримуєш задоволення від зйомок. Угу. Ну, виходиш, ти постійно імітуєш. Угу. Чи можеш ти зараз показати на прикладі і зімітувати? Що саме? Оргазм? Оргазм, наприклад. Ну давай, то вже декілька разів було, до речі. А, да? Да, так? Я думав, що я перший саме оригінальний. Найвідоміша акторка України Джозефіна Джексон зараз продемонструє свої скіли в імітації оргазму. Давай. Давай. Охуєть, блядь. Я прям відчув, блядь. Ого. А в тебе такий скіл одразу був? Я не знаю, мені просто вдається повторювати. То це, власне, те, що я говорила на початку. Я не знаю, чому така проблема просто повторити те, що ти чуєш і бачиш. Виходить... То в тебе є акторські здібності? Так, да, в мене є акторські здібності. Вони просто з'явилися, ти ніде не займалася акторством? Ні, але я хочу. Тобто я вже купила курс. Блін, ну дуже круто. Реально, типу, я ж... Як будто перенісся в просто, знаєш, в зйомку і дивлюсь зараз, тільки ти одягнена. Нахуєть. З яким мінімальним розміром члена беруть у порно? Важко сказати, бо я бачила різні. Без азіатів, не беремо азіатів. Так, здебільшого це, от, я думаю, 18-20 сантиметрів, але найменший, в принципі, я бачила і менші. Їм 18-19 років, вони такі маленькі, в принципі, в них члени дуже, ну, я би сказала, можливо, навіть 15 сантиметрів. Я не знаю, чому вони там з'явилися, тому що більшість з них дійсно навіть своїм невеликим членом вони не дуже можуть впоратися, да? Тобто вони такі трохи лузери. Я не знаю, чому вони там, але вони не користуються дуже великою популярністю. Але такі є. З яким мінімальним розміром стикалась ти на зйомках? Ну, в сантиметрах мені важко сказати, але, о, до речі, Ден. Ден – це той виняток, якого маленький член, і він дуже Ден, успішний. Хто? Ден – оце мій американський друг, який там в Америці, він продюсер, теж я казав, він майже 30 років знімається, і от в нього, власне, дуже маленький член, у нього десь такий член. Ага. І він дуже успішний, у нього, типу, він теж отримує багато винагород, там, Avian, XBIS, він дуже популярна людина, там, на рівні Рокко. Дала людям шанс просто повірити, що все можливо. Да, але він виїжджає на своїх історіях. Тобто в нього завжди смішні, креативні історії, і в нього більш як аматорське. Тобто в нього не є така велика студія з професійними камерами. От в нього камера своя, він придумує якусь історію за день до того, воно переважно десь на вулиці починається, і потім заходить всередину, і воно там... Ну, тобто люди люблять його за його простоту, і, напевно, через те, що він їм ближчий, ну, того, своїм що... членом, аніж більшість людей. Да, от я... якраз і хотів спитати. Але це треба своє починати. Тобто, якщо хочеш з маленьким членом кудись просунутися, то, напевно, починай своє. Чому от наберуть тільки з великими розмірами, як ти думаєш? Ну, в більшості. Тому що проникнення, так як я вже казала, проникнення має бути видно на камеру, і, на жаль, з маленьким членом ти нічого не побачиш. Треба іменно такий довгий, щоб можна було відійти десь на бік, знаєш, і все одно все було видно. І попихати, і побачити. Найбільший який був? Який найбільший? Ну, мені, слава Богу, не попадались там дуже-дуже великі. Середнє, звичайно, 20-22 сантиметри, ну, може, максимум. Середні. Для порно це, типу, середній, знаєш, це стандартний, отак. Але є такі прям великі-великі, я знаю, Дені Ді, він з Англії. Його член вважається одним з найбільших в європейців. Тобто там, скільки дійсно, я не знаю, скільки в сантиметрах, тому що вони там в іншій, в ічах тих вимірюють. Але, ну, якщо по фотографіям подивитися, то це прям... Я не знаю, якийсь отакий вот, і такий він діаметр огромний просто. Так захоплений це розказуєш? Ні, ну це страшно, ні, це, знаєш, не захоплений, це страшно. Я не знаю, чи я би хотіла, ну окей, бо він знімається, він на контракті з
через то з ним знятися, це дуже буде добре для мене, для моєї кар'єри. Тобто ти знялася? Я би знялася, але так, знаєш, ну, боюся насправді. Я не знаю, що очікувати. А тобі з розміром 20-22 сантиметри не боляче? Ну, боляче. Боляче. Залежить, в яких позиціях. Тобто, якщо дуже некомфортні позиції, то, звісно, буде боляче. Це які, наприклад? Так зразу і не скажеш. Ти ще скажи, давай покажи нам, що... Ні, братан, якщо хочеш спитати, то... Ні, ну просто, ну як вона це зможе нам... Ну там, блядь, ну, раком, чесно, ну, це коректна взагалі назва для пози? Раком в нас, ну, догі, це можна назвати по-англійськи. Насправді, кожна, в принципі, позиція там в порно важка, тому що, як я вже сказала, навіть якщо ти місіонерський лежиш, все одно ти не лежиш прямо, ти якось будеш там вивертатися. Тобто майже в кожній боляче, да? Типу, незручно, саме положення навіть твого тіла незручне. Не можеш розслабитись, просто відкинути собі голову і насолоджуватись. Ти займалась хлопцем, в якого був розмір члена, ну давай, середньостатистичний 15 сантиметрів? Да. Тобі приносило задоволення чи ні? Після уже цих зйомок, які були? Да. Да? Да. Ну, в принципі, я, ну не знаю, 15, окей, 16-17, в принципі, нормально. От. Не обов'язково буде 20. Вже. Я просто, знаєш, ніколи не стояла з лінійкою і не вимірила, тому мені важко сказати, в кого був 15, а в кого був 17. От, але загалом, типу, ну, окей, найменший, який був в моєму житті, в приватному, це, напевно, отакий. Тож, ну, на рівні з азіатами. Скільки там, брат? Дімон, підскажи, ти лучше знаєш. І це вже, типу, він це стоячий. Та, ну, це 6? Ну, да, мабуть, ми б, кстати, ну, може... Це 6, блядь. Ну, десь 6. Це він був вже стоячий. І що, і коли, ну, ти його побачила, ти, що ти... нічого не відчуваєш. Ти взагалі. Коли побачила, ну, ти ж не знала, які в нього пішли? Я, звісно, що не знала, так. І що, ти його побачила, які в тебе? Ну, якби в нас був секс, і після того все, в нас більше не було стосунків. Ну, хорошо, а там, ти його побачила, цей пісюн, і які в тебе... Думки. Та я не так, якби, ну, якби я не показувала свого розчарування там, чи ще щось. Я нічого не показувала, ну, негативу, чи все. Ми просто зайнялися сексом і все, і після того ми помалу-помалу почали віддалятися. Ага. Я почала ігнорити. Є така тема, що звичайні актори перед зйомками, перед там постільними сценами, вони приходять десь там на якусь зустріч, розмовляють про секс, можуть подивитись, можуть там попитати один одного якісь такі речі, які б не спитали в звичайному житті. Якщо ти, наприклад, знімаєшся з... Це де таке відбувається? Ну, про це мені Аня розказувала, вона ж знімалась там в серіалах, моя дружина. От, і вона знає багато акторів. А, ти маєш на увазі... В звичайному. В звичайному. Але ти кажеш в сексуальних частинах, чи що? Ну, дивись, є актори, які знімаються в, наприклад, постільних сценах. Якимось. А, в них все, є постільні сцени. І для того, щоб це було по-справжньому, їм важко, там, типу, незнайомий актор, незнайома акторка, і тут давай грати любов. Да. І вони зустрічаються, щось там дивляться, якусь, може, подивитись, як я сказав, коротше. От, чи є таке в індустрії? Ні, на жаль, такого немає, та й, в принципі, часу на того теж немає. Ми просто приходимо по факту. Ти знаєш з вечора, хто буде актор. Якщо ти його не знаєш, можеш погуглити собі, побачити, як він виглядає. Звичайно, ти можеш відмовитись. В будь-якому випадку, якщо тобі щось не подобається, ти можеш відмовитись, але це не дуже добре для твоєї репутації, тому що якби ти виходиш проблемно. Знаєш, я з тим не хочу, з тим не хочу, типу, ти проблемна людина. У вас немає ніякого контакту до того. Ти або його знаєш, або ти не знаєш, ви просто вітаєтесь там і все. Ну, звичайно, хтось, можливо, хоче, любить, як я вже казала, дівчата бувають такі, що люблять секс дуже сильно, через то вони навіть ще до зйомки можуть взяти піти там і займатися за сексом. Або, наприклад, коли якась перерва, коли ніхто не знімає, вони все одно можуть далі продовжувати займатися сексом. А якщо, ну, дівчата люблять займатися, пацани вже їх заїбало. То що? Я не знаю. Вони не відмовляють, я так бачу. Слухай, я десь чув жахливу історію. Прям, ну, реально жахливу. Я не знаю, мені цікаво, що ти чи ти її підтвердиш, чи ні. Наприклад, хлопець, натурал, хоче зніматися. Він приходить якби на зйомку, на кастинг, і йому там кажуть: чувак, перед тим, як ми тебе пустимо до дівчини, ти маєш зайнятися сексом з чоловіком. Це правда чи ні? Ну, це не прям так, я думаю, їм не прям притик так говорять, але да, насправді, якщо хочуть відсіяти нових людей, тому що, ну, як я вже сказала, нові люди, нові хлопці – це проблемні хлопці, на них не можна покладатися на початку, відповідно, ніхто не хоче брати нових. Якщо вони ніким не зарекомендовані, то, скоріше за все, їх відправлять на гей, щоб перевірити взагалі, на що він здатен. Да? Тобто, якщо він, в принципі, може її чоловіка, то, в принципі, типу, може він і доросте до дівчини. І я багато кого питала з акторів, мені теж було цікаво, як вони починали. 50 на 50, тобто 50% говорять, що вони починали з гей
Це переважно такі, як Чехія там. І потім вони вже переходили на гетеро. І от такий один момент був смішний. От один з тих акторів мені сказав, що він коли починав йому, щоб стояв, треба було в'ягру. І якби він певний час її використовував, привик, і коли він вже доріс до дівчат, то після того йому прийшлось вже колотись, не просто в'ягру, тому що в тебе вже якби, ну, після того всього ж ти пережив на в'ягрі. Пити, їсти, типу, таблетки, то після того, якби, ну, таблетки просто тобі не поможуть, тобі треба більше, а ти вже з дівчатами, знаєш, це смішно. А довго що треба з хлопцями трахатись, щоб перейти на дівчат? Я не знаю, насправді, там взагалі і пасив, і актив така штука. Мені, і як він сказав, типу, на початку ти навіть не вибираєш, ти пасив чи актив. Тобто, жив собі Вася, був завжди натуралом, угу. Захотів зніматись, приходить, йому кажуть, ти должен стати раком, щоб тебе взяли в порт. Та, щось і він стає, да? Ну, якщо треба гроші, це ж, розумієш, просто всі йдуть на початку заради грошей, тому що в будь-якому випадку ти заробиш там більше за день, аніж там за місяць з касиром якимось. Я зайшов на деякі випуски з Торками, не з тобою. І подивився там, там декілька залайканих коментарів. Зараз я їх зачитаю і просто якось тебе прокоментуємо. Скажеш, це смішно чи не смішно? Окей. Питання порноактрисі. Чи багато в тебе вільного часу? Актриса. Часу вільного немає. Справ по горло. Ну, це дуже така заїжджена, стереотипна фраза. Дуже багато мені коментарів теж до неї, там роботи по горло. Ага. Да. Тож не, мені особисто не смішно, насправді. Бля, ну мене спочатку, знаєш, коли перший раз я читав, так як я, в принципі, з цим не стикався, не дивився, для мене це було, ну, типу, знаєш, клішово, але забавно. Да, тобі не смішно. Бо я вже це чула стільки багато разів. А коли да. перший раз читала? Ну, напевно, 4 роки тому, коли це почалося. А коли ти перший раз почитала такий комент, типу, він для тебе був смішний чи образливий? Смішний, звичайно. Смішний? Да, я нормально відношусь до жартів. Жизовий коментар. По звичці перемотав на середину. Це коментар під інтерв'ю. Тобто чувак просто сидів і взяв, сразу побачив, що інтерв'ю з Торкою перемотав на середину. Мені цікаво, чи дивишся ти? Я не дивлюся, мені не подобається. Ну, як я вже казала, я не бачу в тому ніякого сенсу. Просто дивитися нема сенсу. Я можу подивитися просто фільм. А щоб подивитися і мастурбувати, я не люблю сама мастурбувати. Відповідно, нема смислу мені взагалі не дивитися. Чоловіком не дивитися? Ні. Взагалі не потрібно такої якоїсь, знаєш, стимуляції, щоб воно... Ну, воно взагалі ніяк не допомагає мені. Що це секс з людиною, це секс з людиною. Вона просто фразу «порвати дупу, але заробити великі гроші» сприйняла сильно серйозно. Ну так, да, є таке, дівчата рвуть сраки свої. В прямому і переносному смислі. Ну, якщо ми говоримо про Вудмана, то да, вони можуть там собі реально порвати сраку фізично. Блин. А що відбувається, коли ти порвав сраку? Як це порвати? Це їх зашивають потім? Ні, ну, як, скільки я чула таку історію. Тобто це було конкретно не з Вудманом, це було з іншою студією, там теж знімають жестяки. І там було дуже багато чоловіків, одна дівчина, і їй, от, як я чула, порвали сраку. Тобто вона була в госпіталі, грубо кажучи, вона не неї була вже не тримачка. Ну, тобто вона не може тримати в собі. Да. Як саме її там зашивали, я не знаю, але суть того, що вона мусила бути в памперсах після того. Бля. Угу. Оце жорстко. Ну, мені здається, що, напевно, зашиває, так? Да? Напевно. Я знаю, що, ну, не я знаю, я так думаю, що перед початком зйомок полюбасу там всі ж ходять в душ. Угу. Мені цікаво, чи були такі моменти, коли от ви починаєте, і ти відчуваєш якісь неприємні запахи? Я ніколи не відчувала запахи неприємні від чоловіків. Вони дійсно там такі чисті, але від дівчат проблема. Типу, дівчата не вміють, не знають, що таке гігієна. Угу. На жаль. Типу, через те, що вони всі здебільшого приходять з таких, знаєш, поганих сімей, з поганого кола оточення, да, вони взагалі не знають, ну, тобто... Ну, вони можуть не бритими бути, нічого там, знаєш. І можуть щось не помити нормально, да? Да, можуть не помити, там може бути, ну, скажімо так, молочна – це абсолютно нормальна річ в кожної актриси. Як часто зміна партнерів, вона буде викликати молочницю. Це нормальна річ, це нічого що такого. Що таке молочниця? Така біла штучка виходить в тебе з пісі. От. І якби все, що тобі потрібно зробити, це є така спеціальна клізма маленька, іменно вагінальна, і просто промити собі її водою. Все, в тебе нічого не буде. Два рази промию і все. Але вони навіть про такі речі не знають. Вони навіть не знають, що є така штучка, якою можна промити, щоб там нічого не було. Ну, а якщо ти відчуваєш
це ти не кажеш там, Анжела, йди, йди. Я насправді мені стидно сказати таке. А, я просто, типу, да, я просто далі продовжую то робити. Серйозно? Да. Принаймні, типу, я своєї сторони такого не буду допускати. Бляха, а чого ти їм не скажеш? Ну, це, я знаєш, не знаю, це, як мені були... якось стидно то сказати їм. Це якби було колись на масажі там з другом, на масажі ног. Угу. І знаєш, вони там бувають, перебарщують там, там масажирують і перетворюють, і надавлюють. Я кажу, так, будь ласочка, там, це було за кордоном, кажу, пліз, типа софт, ну попроще, да? Я постійно кажу, і мені все влаштовує. А мій коріш після кожного масажу виходить, фу, як вони з'їбали мені ноги ці масажирують, блядь, пальці всі болять. Я кажу, братан, так, а що ти їм не скажеш? Да мені, блядь, незручно їм сказати. От мені теж незручно. Бо мені здається, що бо, якби мені таке сказали, да, я розумію, якби мені таке сказали, ну да, мені би теж було некомфортно, але я б пішла б і зробила це. Я би знала собі на майбутнє. От, але я ставлю себе на сторону тої людини, і мені здається, що їй би було неприємно то чути. Да, мені теж неприємно це бачити, але їй би було неприємно чути. Якось... Не тільки це бачити, це, да. Це взаємодіяти, щоб... Да, я... не знаю. Я якось більше хвилюю за іншу людину, аніж за себе, знаєш. Бляха, ну можеш якось коректно їй сказати, типу, там, Анжелочка, там, прибор ти зараз покажу. Є такий. Да, але просто, знаєш, в будь-якому випадку я їй не дам свого, знаєш, і вона його зараз на зйомці не купить. Тобто ця зйомка нічого не поміняє, навіть якщо я їй це скажу. Бери собою просто нові. Да. В мене був досвід, в мене були відносини 5 років, зараз я вже також у відносинах, я одружений, але був цей період, коли я там активно, скажімо так, гуляв. І в мене неоднократно були ситуації, коли у дівчат, ну, я також не міг про це сказати їм, але не дуже гарно пахло навіть. Ну, таке було. Да, не то, що це було б суперкритично, але було. От. І ти можеш розказати в двох словах, як доглядати за собою, як готуватися взагалі до сексу дівчатам? Тому що, мені здається, цьому ніхто не навчає. І дівчата навіть про це не задумуються, що треба якось правильно це робити. Що я можу сказати? Насправді ніяких складних завдань немає, просто прийняти душ і, знову ж таки, от, наприклад, просто промивати. Ну, звичайно, це в реальному житті майже ніхто цього не знає. Ніхто з дівчат того не робить, навіть я того не робила до моменту, поки попала в. Тому що таких проблем і такого запаху, в принципі, може не виникати, якщо ти не займаєшся сексом зі всіма підряд. Тобто, грубо кажучи, якщо дівчина пахне, то, можливо, в неї було багато партнерів. Це є перше. До тебе. От, і або в неї, можливо, оказала. Якась... Ну, піди до гінеколога, провіряти з гінеколога, і, в принципі, це достатньо. Я перевіряю цього. А я, ні, вона нехай перевіряється. Ну, ти вже на мене наїжджаєш. До гінеколога сходи. Вже до тебе, ну, це в тебе не стає, Саня. Я, наприклад, завжди мушу користуватися цією клізмою, тому що ми з моїм хлопцем, ми займаємося сексом, і він, наприклад, кінчає в мене завжди. Тому що я приймаю протизаплідні, і в тому немає ніяких проблем. І, відповідно, так як він кінчає в мене, мені завжди треба там промивати, тому що там буде пахнути недобре. Тобто, коли кінчаєш, все одно треба промивати. Ну, краще би. А чим? Що це ти? Ну, знову ж таки, водою просто, то клізмочку, воду і випшикаєш, щоб воно вийшло звідти. Ага. Ну, це для людей, я типу не для себе. А сексом ти не займалася? Ну, я спробувала в своєму житті, я пробувала там на Вудмана, але так загалом ні. А як готуються? Ой, ну це питання не до мене. Точно, що я знаю, багато дівчат, вони за день до того не їдять, або їдять там дуже якесь таке кефір, щось таке, що воно не затримується довго. І відповідно, я знаю, що деякі дівчата ще на вечір перед тим один раз промиваються, знову ж таки, клізмою, це там на хвилин 30-40. Я один раз попробувала запхати собі то і Боже, це настільки неприємно. Що я це, не... що ти запхав? Ну, воду просто собі туди в попу. Ага. Ну, якби це неприємне відчуття, коли в тебе там щось зсередини не виходить, а заходить і якась вода. Ну, тобто це абсолютно неприємно мені, я більше не хочу такого повторювати. Через то мені не подобається і не подобається це чищення. Але вони таким займаються на вечір, і відповідно зранку, напевно, знову не промиваються ще раз. І все одно в кінцевому результаті якісь там частинки будуть. Це абсолютно норма. Тобто на 100% воно чистим не буде. Угу. От. А я ж чув, що засовують. І розминається, да, перед тим розминається. Він сідає на пробку, да? Да, хтось каже, що він спить за пробками, за ніч до того. Чув історію, як ти розказала дівчина, що вона там її гримирують, вона сідає на цю штуку і 40 минут сидить на ній. Може бути. Може бути, да. Найжорстша твоя зйомка, це з Вудманом була? Угу. Так. Да.
Більше нічого такого не було? 100%. Ні, після того я зрозуміла на 100%, що я більше не хочу нічим таким займатися. Лесбі, бой-герл і соло, все. Лесбі, бой-герл, це дівчина. А хлопець. З двома хлопцями не знімаєш? Ні, у мене були такі ролики, але це, власне, з Деном. То, що я казала, в нього такі зйомки, там є завжди два чоловіка, але якби один з тобою займається сексом, а іншому там ти можеш або дручити, або сусати, щось таке, але не два зразу, як діпі, там, або подвійне... або подвійний вагінал, ні, по черзі. Але таке було два рази, мені не дуже подобається, бо це важко. Насправді це фізично важко, тому що... Вибачте, як це подвійна? Два пішуна в попку. Та її три-чотири запихають. Бляха, як? Ну, так. Ну, коли... ну ладно, запхати, от, а як вдвом стати як так, а це, щоб воно так зробилося? Це спеціальне мистецтво, як вони там, чоловіки мають скластися, так, щоб помістилося це все. Це все японці, мабуть, да? Вони там можуть скластися. Ні, да ви просто зайдіть на легал. Там повно такого. Всі пацани, які нас дивляться, погнали. Я знаю, що я чув, я не знаю точно, але я чув, що багато повій і багато дівчат, які займаються ескортом, вони пішли в цю сферу через якісь свої дитячі травми, чи якісь там, не знаю, там якісь стосунки з батьками були, чи їх там побачили, чи їх травили дуже сильно однокласники, чи, можливо, там насилував дядя, чи брат, папа, ще хтось, да? В тебе є якісь травми, які ти можеш зв'язувати з тим, що ти пішла в зустріч? Це тільки заради грошей було? Ні, я не вважаю, що це якась була травма. Нічого такого конкретного точно. Це було заради грошей, але я думаю, можливо, через те, що мені в дитинстві, якби, не те, що забороняли, але тримали, як, знаєш, їжових рукавицях, як то кажуть. Тобто я мала вчитися добре, гуляти недовго, там і так далі. Ти була відмінницею? Так. Да. Я була відмінницею. Ти перша відмінниця, яку я знаю, яка стала успішною. Ну, то добре, хоч десь. І, відповідно, мені здається, що через отакі от ліміти і обмеження я вирвалася з того всього і вирішила там собі от піти наповну, знаєш. Тобою батьки не обговорювали там сексуальну освіту, якусь такого нічого не було? Мама обговорювала, як не завагітніти, що треба користуватись презервативами, щось типу того. Скільки тобі було років тоді? Ой, від 13 десь почала, напевно. Від 13, 14, 15, та кожен рік, коли вона бачила, що вже може таке статися. Тобі не хотілось ніколи кинути свою професію? Я думала над тим, але думаю, а що я буду робити, типу? Якби я не бачу ніякого такого сильного негативу, щоб мені це закінчувати. Так, є неприємні моменти в самому процесі, але це не настільки критично, щоб я там хотіла закінчити своє. Мені комфортно, я люблю подорожувати, це мені дає можливість подорожувати. Я знаю нових людей, багато нових контактів з різних країн світу, відповідно, ти розвиваєшся. Угу. Типу, я бачу в тому розвиток. В одному з інтерв'ю на Live Правда, здається, ти сказала, там такий журнальчик чи якесь інтернет-видання, ти сказала про те, що це перехідна стадія для тебе. Далі ти хочеш бізнес. Ну, напевно, дуже давно було. Яким бізнесом? Просто сказала, що я хочу далі займатися бізнесом. Тобто це для мене такий перехід. Ні, ну загалом, да, звичайно, я не планую все життя бути актрисою, це, мені здається, дійсно перехідний період, за який ти мусиш щось заробити, досягти, і потім вже, як, не знаю, може вибудувати свій бренд, і вже на тому бренді виїжджати далі самостійно. Це, в принципі, мій план. Угу. Що саме я буду робити, не знаю, тобто, поняття немає. Але я потрошки-потрошки собі там чимось займаюсь. Буду відкривати свій YouTube-канал і так далі. Маю свої курси по українській мові на англійській. У мене є 10 уроків української мови по-англійськи. Типу я говорю по-англійськи там, вчу людей української мови. Але на сексуальну тематику. Ага, і купляють таке? Я ще його не виклав. Тобто це, в мене є готовий матеріал, але знову ж таки, мені треба знайти людей, які мені просунуться. Цікаво. Багато дівчат є, які пішли одразу шляхом там створення свого бізнесу. Пішли, ну, якби по дорозі, от які ти хочеш, кажеш, я хочу займатися бізнесом. Є дівчата, які йдуть спочатку в бізнес, ну і потім не йдуть. Чи не вважаєш ти себе слабкою людиною, що ти вибрала шлях, він нелегкий, в принципі, як я вже зрозумів, але він такий більш доступніший, там, все одно легше заробляти, ніж створювати свій бізнес. І я би назвала просто, що я лінива. Отак. Я вважаю, що я лінива людина, через то я завжди шукаю легші шляхи. Це не самий легший, але, типу, тут немає як такого ризику. Знаєш, я лінива і я не ризикована людина. От, тому для мене це найкращий варіант був.
Наскільки знання в роботі тобі допомагають в інтимному житті? Майже ніяк не допомагає, тому що я ніяк не використовую. Те, що в мене відбувається на зйомках, я ніяк не використовую в приватному житті. Угу. Абсолютно. Можливо, хіба ось у клізму. Я взяла від того клізму. Дивись, у нас подкаст називається «Формула Волошина». Не знаю, ти дивилася наші якісь випуски чи ні? Ні. У мене немає часу, я дуже лінива. Дивись, суть в тому, що тобі треба зараз написати формулу. Угу. Формулу успіху Джозефіни Джексон. Як стати акторкою, крутою. Це словами чи це малюнками? Ти можеш написати, можеш малюнками проілюструвати і потім прокоментувати. Можеш написати слова там коротко і потім розшифрувати їх, коли сядеш назад за крісло текстом. Сідай. Давай коментувати. Да. Це, типу, мій успіх, тому що я маю мозги, я знаю англійську, і в мене є харизма. І мені, і всі мені це говорять, що, в принципі, харизма – це основне, і мозги – це основне. Не так англійська, тому що якщо у тебе є мозок, ти англійську знаєш. І більшості дівчат немає нічого з того. Угу. Тобто, якщо в тебе є класна фігура, класна зовнішність, це і немає не головне, цього всього, це не головне. Ти не станеш успішною. Да. Да. Ну, ми бачимо ту саму Єву Ельфі. Вона, ну, вона не є дуже красива, да? Але в неї 100% є мозги, англійська і харизма. Ага. Я чогось думав, що всі, хто маломальськи виглядає, в кого є груди, є бажання, можуть спокійно потрапити. Ой, ти знаєш, Джія Ліса, ніколи не чув про таку дівчину, вона теж росіянка, і вона, ну, вона вже дуже топова актриса, вона буквально почала, можливо, рік перед тим, як я, і вона прям... Як вона сказала, вона буде йти по головам. Типу, вона зробила все, але щоб добитися вершин. Вона абсолютно, ну як, в неї миле обличчя і на тому все. В неї ужасні ногті, в неї абсолютно немає грудей, вона така трошки груба, вона в неї біла, ну, абсолютно нічого немає, в принципі, щоб могло симпатизувати, крім її харизми і її ну, голови. Тобто те, що вона розумна, і вона знає, як її управляти, типу, цим всім. І вона добилася великих вершин. На відміну від там таких супергламурних, гарних, ідеальних дівчат, які, типу, тільки виглядають, але по факту вони нічого собі не мають. А ти вже бачила таке, що там приходить якась така красоточка? І її відмовляють. Да, то не то, що відмовляють, але, ну, просто з ними мало працюють, знаєш, тому що вони такі ніякі. Ну, ніякі. Юлічка, величезно тобі дякую. Мені здається, вийшло дуже-дуже охуєнно. Ось, і посміялися, і поговорили, і я думаю, що деякі поради і дівчатам, і хлопцям будуть дуже корисними. Ти крута, дуже харизматична, тому я тобі бажаю успіхів у всіх твоїх починаннях, щоб ти, чим би ти не займалася. Якщо в тебе буде бажання ще, то ми будемо робити класні передачі і будемо тебе запрошувати. Добре, дякую за запрошення. Я, як завжди, залюбки. Бам. Дякую. І секундочку. Це наш. О, дякую. Всі так люблять дарити квіти, я вже привикаю до того.